А де Олег Винник? Знову ж питаєтеся ви мене, а я спитався у знайомих. А Олег Винник продовжує лікуватися в Німеччині, а саме в Берліні. Стало відомо, що саме там співак проходить лікування. Яке саме лікування і що за хвороба у Олега, невідомо. Але стан, скоріш за все, настільки важкий, що Олег не може з'явитися на людях. Хоча Винник продовжує допомагати хлопцям і дівчатам із ЗСУ. Спочатку це були автомобілі, потім броніки, прилади нічного бачення тощо. За рахунок чого зараз живе артист, невідомо, але справді бажаю Олегу швидшого одужання і повернення на сцену.